зараз перевіримо, як ви співаєте і водночас, як ви самі себе будете масувати. Значить, пісня дуже проста. Я не заставляю вас вчити текст зараз, тому що ви знаєте, як важко вчити текст. Тут текст буде такий: ой-ой-ой, ай-яй-яй. Зрозуміли? А давай перевіримо. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ну, в принципі, на слабеньку трієчку. Я так сподіваюся, що в процесі ви розігрієтесь. Тільки не бійтесь, ви ж відпочиваєте. Пісня про ай-яй-яй. І ой-ой-ой. Вони поїхали. Я так роблю, мене парня.